Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Звісно, що ми будемо говорити і про те, що відбувається на Харківщині. До нас має приєднатися людина, яка власними очима бачила, як звільняли оці населені пункти, про які нам вже офіційно повідомили. Також ми маємо намір поговорити з Олегом Сенцовим. Він зараз є військовослужбовцем Збройних сил України. Має завітати до нас до студії. Почнемо ми з теми дуже також важливої. Хочу нагадати про те, що саме Служба безпеки України, серед іншого, мені здається, що це було 2 місяці тому, я зараз можу помилятися, затримала людину, яка шпигувала в кабінеті міністрів на Росію. Ця людина 15 років там працювала, йдеться про уродженця Києва Василя Мехеду. Він був співробітником секретаріату Кабміну 15 років, так. Ну, от саме про це написали наші колеги з BBC, з української служби BBC. До нас доєднується саме автор цієї статті Олег Черниш, журналіст BBC. Пане Олеже, добрий день, чи чуєте нас? Да, доброго дня, чую. От я навіть процитую, початок вашої статті про те, що український кабінет міністрів виявився розплідником російських кротів, і з початку повномасштабного вторгнення РФ українські правоохоронці виявили відразу кількох посадовців уряду, що тривалий час працювали на ворога. От якщо говорити про цей факт, так, і ми розуміємо, що цей Василь Мехеда, серед іншого, він працював 15 років там. От коли ви працювали над цим матеріалом, чи ви зрозуміли, як могло бути можливим те, що він 15 років робив те, що робив? Власне, я вас трошки поправлю. Його затримали в квітні, на початку квітня. Але найголовніше, що він був не єдиний. І, власне, Служба безпеки повідомляла не так про його затримання, як про затримання його спільника, який теж працював в Кабміні там 15-20 років, Анатолія Бая. Оці двоє колишніх колег, вони, власне, були основними шпигунами, які працювали в Кабміні. Також був третій затриманий, Віталій Гойдина. Це колишній співробітник Кабміну, він після того, як працював в Кабміні, працював в торгово-промисловій палаті. Отже, от фактично ця група, це як мінімум, можливо, ще були там інші затримання, або зараз їх якраз відшуковують. Вона була такою шпигунською групою, яка тривалий час дійсно працювала в українському уряді. Що мене особисто здивувало, це були не найвищого рангу співробітники, які тим не менш мали доступ до певних документів, які були секретними, містили таємну інформацію. Тобто, щоб пояснити, що відбулося, це люди, які дійсно працювали там 20-15 років на технічних посадах, вони там складали звіти, якусь документацію передавали, копіювали. Тобто вони були непомітні, але тим не менш усі ці роки вони, майже всі ці роки вони намагалися, інколи вдало, передавати документи, які до них потрапляли тим чи іншим чином, російській розвідці. Що мене дивує в цій ситуації, дійсно, це було дуже довго. Наприклад, персонаж, про якого я написав статті про Василя Мехеду, він в 2007 році, як встановило СБУ, їздив в Москву і спілкувався з представниками ФСБ, тобто фактично був завербований з 2007 року, і такий тривалий час був поза зором українських спецслужб. Ну, не знаю, чи це прогалина, чи це непрофесійність, важко відповісти однозначно, але те, що це, звичайно, не є нормальним, це очевидний факт. Ну так, і ми ж маємо розуміти, що все-таки, коли ми говоримо про Кабмін, так, один з найважливіших органів виконавчої влади в Україні, то там має бути якась своя власна служба безпеки. Чи ви щось знаєте про те, яким чином от побудовано те, яким, хто може попадати в Кабмін, хто там може працювати? Можливо, ви досліджували це питання? Дивіться, да, тут ситуація, на жаль, така, як у більшості українських виконавчих органів і, зокрема, правоохоронних. Тобто, якщо навіть в СБУ на найвищих посадах потрапляють люди, які відкрито працюють на Росію, ми можемо згадати затримання
два місяці тому начальника управління по Криму Олега Кулініча, тобто це людина, яка мала найвищий доступ до державних таємниць, то що вже казати про такі структури з тисячами співробітників, як Кабмін. Вони мають дійсно співробітники проходити і перевірку Служби безпеки, і надавати там певні документи, що вони не співпрацюють з іноземною розвідкою, але, наскільки я знаю, і, на жаль, це досі інколи відбувається, ці моменти не так ретельно перевіряються, і загалом вони є більш такі, ну, просто формальності. Тобто, тим більше, якщо людина довгий час працює на технічній посаді, тобто ніхто там вже не звертає особливу увагу, чим він особливо займається. Тобто всі знають, що він виконує якусь певну функцію, там якісь певні звіти передає в інший департамент. А що це за людина, чому вона інколи їздить в Крим або в Росію? Ну, на жаль, наші правоохоронні органи цим не цікавились. Щодо цих конкретно людей, які описані в моїй статті, затриманих вже і арештованих, навіть один з них засуджений, то для розуміння, щоб ви розуміли, наприклад, донька засудженого Мехеди теж працює в Кабміні. Тобто там за ці роки вже склалися певні династії. Людина приходила на там посаду заступника департаменту, потім донька приходила або син, і отак от люди працювали, особливо на них правоохоронці не звертали уваги. Так, приводила своїх людей. А чи відомо нам, чи продовжує донька працювати в Кабміні? Я, на жаль, точно не знаю, тому що, знову ж таки, це посада дрібна там на рівні спеціаліста департаменту, але я допускаю, що продовжує, тому що, ну, у нас є така практика, що діти за батьків не відповідають, і якщо до неї жодних немає претензій з боку правоохоронних органів, то жодних підстав, тим більше звільнити за держчиновника не так просто, то жодних підстав для її звільнення відповідно немає. Ну от якщо трошечки зупинитися саме на цьому Василі Мехеді, так, співробітнику секретаріату Кабміну, а от що саме він робив? Ну, в сенсі, співробітник секретаріату, чи це що означає? Він копіював документи. Ну, ми знаємо, що він копіював документи, так? От в вашій статті, наприклад, написано про те, що він навіть мав допуск до державної таємниці з січня 2001 року, і що скасували це тільки 24 червня 2010. Ну, і якщо його у 2006 році завербували, то ми розуміємо, що 4 роки людина просто передавала державні таємниці Російській Федерації. Тож от, що саме він робив? Ким він працював? Дивіться, він працював головним спеціалістом, референтом, тобто це така дрібна посада, насправді, яка полягає в тому, що він там причетний до складання звітів, наприклад, звіт про те, як було виконано доручення там прем'єр-міністра по дослідженню економіки, не знаю, Білорусі, до прикладу. Тобто він збирав якісь аналітичні записки, якусь інформацію і складав звіт і передавав його далі. Тобто формально це робота така, ну, не те, щоб якась секретна або важка, просто там технічна робота. Як ви правильно зауважили, він мав доступ до таємниці, але він мав не тривалий час, тобто в 2010 році скасували. І я так розумію, що от в цій схемі роботи на російську розвідку, власне, цей Василь Мехеда, він виконував найдрібнішу роль. Тобто він фактично був копіювальником. В нього, вочевидь, там був кабінет з відповідною технікою, і він отримував документи від іншого агента, так скажемо, в Кабміні, які він просто копіював або сканував і віддавав далі агентам. Тобто я навіть не впевнений, що він особисто надсилав їх в ФСБ. Він, скоріше, передавав по ланцюжку далі наступним агентам. Тобто конкретно от цей засуджений персонаж, він виконував таку найдрібнішу функцію. Інша справа, що проблема в тому, що в Кабміні працювало декілька таких людей, які, ну, фактично створили мережу шпигунську в українському уряді. Оце дійсно проблема. Якби він був один, ну, це була б неприємна ситуація, але можна сказати, що це був якийсь би Джеймс Бонд, який там особливо небезпечну роботу виконував. Але він був лише гвинтиком у шпигунській системі, так мовити, яку побудувала Росія в українському кабінеті міністрів. Ну і в принципі, от навіть посилаючись на те, що ви тільки що сказали, то ми ж можемо говорити, ну, можемо припускати, скажімо так, що в тому ж Кабміні можуть залишатися такі люди, які продовжують співпрацювати з Росією. Якщо от була людина, яка з 2006 року так це робила, тобто
Ну, блін, тільки зараз ми побачили, що він є, він працює на ворога, так? То, мабуть, таких людей має бути більше. Ми ж не можемо казати, що їх тільки троє, так? Ну, от трьох зараз, одного вже осудили, так? Двох, я так розумію, затримали. Чи щось, чи це коментують якимось чином наші правоохоронні органи? Ми розуміємо, що дуже важко від них отримати якісь такі коментарі конкретні, але все рівно, можливо, ви з ними спілкувалися. Дивіться, дійсно ситуація, як на мене, трошки дивна, тому що от затримані зараз ці троє, але я навіть розписав, що була відома ситуація з затриманням особисто перекладача по ім'я міністра Станіслава Єжова, достатньо гучна справа була 3 роки тому. Тобто вже тоді, мені здається, можна було якось запідозрити, що цей Станіслав Єжов, який, я нагадаю, був засуджений, який визнав свою вину, якого обміняли в 2019 році, зокрема, і на Олега Сінцова, тобто, коли це був великий обмін. Тобто, людина, яка займала таку посаду і була з прем'єр-міністром на усіх іноземних переговорах, ну, я б на місці правоохоронців, можливо, глибше тоді копнув і пошукав би, чи дійсно той Єжов працював один в Кабміні. Як ми бачимо зараз, він був далеко не один, і пройшов час, і правоохоронці зрозуміли, що там була ціла мережа. Я так розумію, що ну тут не можу сказати, що не цікавились там та ж сама СБУ, що відбувається. Я так розумію, що не було, можливо, ресурсів, можливо, не було прямих даних, які вказували б на те, що є якийсь витік інформації саме з Кабміну. Тому що, нагадаю, ну там працюють тисячі людей. Це ж не лише члени уряду, це і великий там персонал секретаріату і так далі. І всіх там їх перевірити, якщо немає конкретних даних, що є витік саме з Кабміну, дуже важко і фактично неможливо в рамках діючого законодавства кримінально-процесуального. Тому ну от вийшло так на початку війни, якось, я думаю, можливо, перехопили, можливо, отримали якусь нову інформацію від розвідки нашої, що саме з секретаріату Кабміну, що витік, і вже розмотали цей ланцюжок і вийшли на цих конкретних людей. Ну от така ситуація, що тоді, коли затримали перекладача Гройсмана Станіслава Єжова, не змогли розкрутити цей клубок, а зараз вони от вийшли на його фактично спільників, як я розумію. Хоча, знаєте, ну було б дуже наївно полагати, що дійсно, якщо працюють тисячі людей в Кабміні, що от тільки троє вони можуть співпрацювати з Росією. Один з них навіть це колишній співробітник Кабміну. Мені здається, що це трошки наївно, але ну що, ми не можемо з вами це ніяк коментувати, тому що в нас цієї інформації немає, на жаль. Добре, а от якщо говорити про гроші, за скільки от подібні люди, типу Мехеди, продавали цю інформацію, скільки вони за це отримували? Ну, насправді, те, що я прочитав в матеріалах справи і те, що повідомляло СБУ, щодо Мехеди, він отримав приблизно $800 за, там, так би мовити, передачу пакету інформації, тобто там загалом там, $3000 за передачу там, певної інформації. Його спільники отримували приблизно ті ж самі суми. Наприклад, якщо я правильно пам'ятаю, СБУ казало, що за весь час отримали приблизно $30000. Ось такі порядок сум. 27-30 тисяч доларів кожен отримав. Ну, небагато, тобто, знаєте, для того, щоб продавати так, батьківщину. Інколи я дивлюсь так. Я інколи дивлюсь на суми і розумію, що люди в нас... ну, там треба розуміти, що, знову ж таки, судячи з матеріалів справи, вони були ідеологічно підковані. Тобто це були люди, які, так би мовити, проросійської направленості, там, можливо, наслідували за Радянським Союзом. Один з них, той, що працював в торгово-промисловій палаті, з 2010 року був представником України при СНД, тобто теж організація, м'яко кажучи, дуже залежна від Росії. Це оцей Віталій Гордина, правильно? Так. І він, відповідно, проводив, я так розумію, багато часу на засіданнях СНД в Москві. Тобто, ну, я так розумію, що це люди, які, в принципі, були готові, мабуть, і за меншу суму працювати на Росію. Тому для них, я так розумію, питання грошей не було ключовим.
Ну, я ще маю просто, знаю, я просто маю для нашої аудиторії ще повторити просто імена цих людей, тому що ми маємо їх запам'ятати. От ви тільки що згадали, так, є такий Віталій Гордина, він керівник, був керівником, я сподіваюся, відділу взаємодії з бізнесом у торгово-промисловій палаті. Далі Анатолій Бай, завідувач відділу з питань діяльності органів юстиції у секретаріаті уряду. І от саме цей Василь Мехеда, співробітник секретаріату Кабміну, оці люди там щось за 30 тисяч доларів, за скільки вони там, за 10 років їх отримали, так? Продавали батьківщину, передавали росіянам секретні таємні документи. Відомо про те, що... Давайте зробимо ремарку, що підозрюється в цьому. Є, звичайно, вирок суду щодо Мехеди, хоча він оскаржується в апеляційному порядку. Але щоб бути коректними, скажімо, що ці люди підозрюються в цьому, і з великою вірогідністю вони це робили, але ще має встановити останню крапку, поставити суд в цій справі. Так, ви тут праві. Мехеда визнав свою провину, правильно? Так, і його адвокат каже, що, ну, точніше, підтверджує мені цю інформацію, що ця людина повністю визнала свою провину, розкаялася, сказала, що там приблизно таку фразу, що коли побачила повномасштабне вторгнення 24 лютого, то зрозуміла, що була неправа, робила неправильно і так далі, і тому подібне. Ось, ну і власне це розкаяння дозволило йому дати вирок по мінімальній границі. Тобто замість 15 років він отримав 12. Тобто 12 років і ще може бути апеляційний суд. І ще, ну, так, от... власне, апеляція повна, так. Так, ви вже казали про Станіслава Єжова, так, перекладача, ну, тодішнього прем'єр-міністра Гройсмана, що його обміняли. Тобто ми ще можемо говорити про те, що цих всіх зрадників, ну, зрозуміло, що про двох ми ще має бути суд, так, має бути рішення саме суду. Тобто цих зрадників ще можуть і обміняти. Як ви гадаєте, наскільки це ймовірна ситуація? Ну, чесно кажучи, я вважаю 99%, що їх обміняють, якщо, звичайно, там війна раніше не закінчиться, але... Ну, і такі персонажі, вони одним із перших йдуть на обмін, ось, тому що це там незвичайно якийсь мобілізований солдат, або тим більше ЛНРівець або ДНРівець. Це достатньо штучні такі персонажі, які, власне, ну, майже завжди потрапляють там в перший пакет, якщо можна так сказати, на обміни. Тому я думаю, що вони, ну, скоріше все, там 99%, що підуть на обмін. Власне, я питав у адвоката пана Мехеди, він ну, побіжно сказав, що це питання ще не обговорювалося, але він не заперечив, власне, таку можливість. Ще я зрозумів, ну, от ви також трошечки про це говорили, про те, що цей Мехеда чомусь виїжджав там у Росію, Білорусь, я тут цитую вашу статтю, Туреччину, Азербайджан, Вірменію та на Кіпр. І там він передавав оці фотознімки і там отримував гроші. Чи ви зрозуміли, чому така логістика? Ну, тут достатньо зрозуміло, тому що, власне, ідея ще зустрічатися з агентами ФСБ як не за кордоном, ну, це достатньо... Не знаю, поширена практика. От з тих справ, що я там досліджував і раніше, то майже завжди український співробітник або його спільник виїжджали. Ну, найчастіше це було Білорусь або Туреччина, тому що було простіше там прямий рейс до Стамбула десь годинку летить. І власне, це просто логістично найпростіша схема виїхати там в країну, в яку зручно і росіянину виїхати українцю, і там передати секретну інформацію, отримати гроші, там ти можеш бути впевнений, що СБУ тебе не пасе і ніхто за тобою не слідкує. Пане Олеже, ну, мабуть, тоді останнє запитання, трошечки дивне, але от за вашими відчуттями, от як наші правоохоронці розглядають оці три справи, як таку велику перемогу, чи як такий початок, ну, такого довгого шляху для того, щоб знайти всіх російських крутів в державних установах України, як ви відчуваєте? Власне, якби це відбулося не під час повномасштабної війни, це можна було б, звичайно, це була б перемога, це було б резонанс у ЗМІ, там, можливо, за судами слідкували б журналісти більш ретельно. Але треба розуміти, що зараз у СБУ, ну, просто вал роботи. Вони, мало того, що вони допомагають на фронті безпосередньо в бойових діях і зараз там на Східному фронті, звільняючи Харківщину, вони, ну, не знаю, тисячами, просто тисячами затримують оцих російських
агентів. Ну, найчастіше це люди, які там просто по інтернету передавали якісь місця дислокації, але тим не менш це російські агенти. Тому так, це у Спіховській, це люди, які тривалий час працювали на Росію і більш того працювали в органі виконавчої влади на найвищому українському уряді. Але треба розуміти, що такий зараз потік роботи, що особливо святкувати або зупинятися на цьому просто немає ні часу, ні змоги для СБУ. Тому вони розуміють важливість, я наскільки знаю, того, що вони викрили майже всю цю схему в Кабміні, але вони розуміють, що роботи ще багато і, на жаль, російських кретів ще багато в органах влади. Пане Олеже, дуже дякую вам за цю розмову, ну і дякую за вашу статтю. Нагадаю нашій аудиторії, Олег Черниш, журналіст BBC Україна, був з нами на зв'язку. Саме BBC Україна опублікувала таку велику статтю про крутів, російських крутів в українському Кабміні, так, Кабінеті міністрів. Ну і наразі там йдеться про трьох людей, про такого Анатолія Бая, Віталія Гордину, вони наразі, ну, ще є під підозрюваними, а також про Василя Мехеду. Він був співробітником секретаріату Кабміну 15 років. Його заарештували в Києві на початку квітня. 19 серпня він отримав вердикт 12 років тюрми за держзраду. Він визнав свою провину. Як повідомляється, що його завербували ще у 2006 році. Я тут процитую статтю наших колег з BBC Україна. До нього звернувся колега з секретаріату Кабміну з дивним проханням копіювати документи з грифом «таємно» та передавати йому. Ну і от за це Мехеда отримав грошову винагороду від 800 до 3 тисяч доларів. Ну і як повідомляється, оці зрадники десь за 10 чи 12 років своєї такої діяльності, за те, що вони продавали батьківщину, вони отримали десь 30 тисяч доларів. Щось мало. Але, ну, ми розуміємо, що якщо говорити про те, що в Кабміні дійсно працюють тисячі людей, то троє російських кротів, це виглядає занадто оптимістично. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.